Мінська вакцина про перемир'я на Донбасі користі не дає. Там сьогодні вбито українського воїна, є також поранені, а бойовики активно атакують. Останню інформацію з фронту розкаже Денис Розенков. СПГ, АГС, БЕХа стріляє, там СПГ-шні заряди ті ж самі. Недавно попали нам в кухоньку літню. 9 обстрілів за минулу добу та активізація бойовиків вже сьогодні зранку. На приморській ділянці бойовики застосовували міномети 82-го та 120-го калібру біля Широкіного, Гнутового та Лебединського. Тут противник випустив зо 30 мін. Маємо інформацію про одного загиблого українського військового. Хлопець загинув під час проведення розмінування на Донецькому напрямку. Ще два армійці зазнали поранень під час обстрілів біля Новозванівки та Пісків. Коли по нам стріляють, ми зачастую молчим. І мене це зліт. Ну, щоку вже надоело підставляти. На Луганському напрямку з мінометів били біля селища Луганського. Обстріли з гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншого піхотного озброєння вівся поблизу Новозванівки та Новолуганського. Безпричинно може серед дня прилетіти АГС, може безпричинно почати працювати крупний пулемет. Коли вже ближе к сумеркам, звісно, це все поактивніше починається. І ходять вони, і гуляють, ми їх бачимо. У районі Світлодарської дуги ворог активно використовує безпілотники. За словами наших хлопців, проліт розвідувальних дронів тут спостерігають по кілька разів на добу. Кожне утро, дві ночі підряд я бачив по одному і тому ж маршруту безпілотник. Втім, відпрацьовує українська розвідка. Південніше Донецька на контрольно-пропускному пункті прикордонники зупинили легковик, у якому виявили символіку ДНР, жетон так званого батальйону «Восток» та найголовніше – список військовослужбовців ДНР із розмірами одягу, позивними та антропометричними даними. Автівкою керувала жінка з Макіївки. Розпочати слідство. З Донецької області Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Павло Єремєєв. Факти ICTV.